Привет всем, дорогие друзья! Сделал короткий ролик, короткий обзор прицепа однотонник ПТС-1 одноосный с самосвальным гидроцилиндром оснащенный. Марка данного прицепа Ярз 1 ПТС-1 полнокомплектный 20-го року випуску, виробник Україна. Купили даний прицеп разом з трактором і отримали знижку 2000 гривень на нього. І це реально на сьогоднішній день. Трохи пізніше вам покажу, який купили трактор, який купили плуг. Людина приїхала з Харківської області, дуже попросила, щоб все це зібрали. Як ми знаємо, це все їде в розобраному вигляді, що плуг, що прицепи. Але людина приїхала вчора, зробила замовлення, попросила, щоб все це зробили, показали, завели, як воно працює. Хоч ми робимо продажі з інтернет-магазину 85%, але 15% – це наші клієнти, які приїздять. Відпочивають в Києві, насолоджуються нашими просторами і разом з тим роблять таку от полезну справу. Підписуйтесь на наш канал, дорогі друзі, буде ще багато цікавого контенту. Даний прицеп на сьогоднішній день в магазині коштує 24 тисячі гривень. Щоб ви не ругали, що я ціну не кажу, але якщо ви купуєте разом з технікою, з трактором, в комплекті, то ви отримуєте знижку біля 100 доларів. Це реально на сьогоднішній день, то звертайтеся, телефонуйте, ми раді будемо вас зустріти тут на цій площадці і відвезти вам техніку. Чекайте нашого контенту, як відбувається відправка, чекайте, як відбувається сервіс. Дуже живо сьогоднішній день на цьому майданчику. Гарного настрою, дорогі наші підписники. Чекайте прекрасних ефірів, чекайте техніку, чекайте нового контенту.